Людина лежить, потім її очі закриваються, на неї спадає якесь заціпеніння, вона перестає бачити і чути, і почуття повертаються лише через кілька годин. Це означає, що вона прокинулася. «Але послухайте», – захвилювався гігант, – «це ж небезпечно. До сплячого може підкрастися ворог, може зробити з ним що завгодно, навіть убити». «Ну, все це не так уже і страшно», – посміхнувся Лестер. «Якщо поблизу знаходиться ворог, люди не сплять або виставляють вартових, а без сну людина обійтися не може. Сон повертає її силу і бадьорість». «Які ж ви, люди, недосконалі істоти!» – зауважив Тіль-Віль. «Стільки часу гаєте непродуктивно! А мені вночі, коли все спокійно, приходять різні цікаві думки. Сьогодні, наприклад, я придумав одну схемку, на мій погляд, досить корисну. Клянуся мачтами». Дні подорожі не минули для залізного рицаря марно. Він цілими годинами бесідував з Лестером про різні речі, але переважно про техніку. Залізний рицар багато чого навчився, і запас його слів помітно розширився. Лестер одразу запалився, підстрибнув у кріслі. «Яку схемку? Кажи!» «Я додумався», – сказав Тіль-Віллі, – «як мені стати самозарядним? Ці дуболоми, що метушаться біля мене з драбинами і скриплять ключами, втопи їх ураган. Жахливо діють мені на нерви». І я подумав так, якщо ставити ще кілька пружин і важелів та організувати двосторонні тяги, то... І тут гігант виклав такі технічні міркування, що ми з вами все одно нічого не зрозуміємо, тому не передаватимемо їх. Скажемо лише, що суть пропозиції полягала ось у чому. Одна рука, піднімаючись чи опускаючись, заводить другу. Ліва нога заряджає праву і навпаки. Лестер був вдоволений. Він навіть прочинив дверцята і висунувся назовні, щоб краще чути. А потім загорлав. «Послухай, хлопче, ти геніальний механік». «Ну, так уже й геніальний», – скромно заперечив Тіль-Віллі. «Просто в мене багато вільного часу, який ви, люди, витрачаєте на різний непотріб, подібний до сну та їжі». Лестер не втерпів, побіг до фургона, розбудив Чарлі Блека і розповів йому про винахід залізного рицаря. Моряк теж не стримався від подиву. Вранці ледь розвиднілася, почалася робота. В господарстві Блека знайшли необхідні пружини та важелі, і реконструкція механічного велетня пішла повним ходом, причому Тіль-Віллі давав дуже корисні вказівки. Роботу завершили в кінці наступного дня, і Лестер звернувся до велетня. «Любий мій Тіллі, все готово. Віднині ти не потребуєш моїх послуг, і я прощаюся з тобою». «Що це означає?» – спитав здивований велетень. «Це означає, що я вже не сидітиму в твоєму череві і не обтяжуватиму тебе своєю нікчемною персоною». «А це вже дарма», – засмутився Тіль-Віллі. «Ваша вага для мене немов пушинка,
а крокувати дорогою без мого водія і наважуся сказати наставника і друга, буде дуже сумно. Ні з ким і слівцем перекинутися. Прошу вас, шановний Лестере, зайняти своє місце. Механік задоволено усміхнувся і поліз у кабіну. Розумовий розвиток велетня пішов віднині швидко, але це обходилося дуже дорого його наставникові Лестеру. Вдень Тільвіллі крокував за фургоном, а вночі в нього було доволі часу для роздумів, і він не давав механікові спочинку. Запитання сипалися одне за одним, як у трирічної дитини, і їм не було кінця. Що таке сонце і чому воно входить по небу? Звідки беруться річки? Чому вночі темно? Чого дме вітер? Чому в мого тата одна нога? А як живуть люди за горами? І так далі, і тому подібне. Добряк Лестер вибився з сил, намагаючись у міру своїх можливостей просвітити допитливого Тільвіллі. Підступи, чаклунки, арахни. Повернувся до того місця, коли було завершено переобладнання залізного рицаря. Бойовий загін Страшила і Чарлі Блека, який незмірно збільшив свою силу та боєздатність, рушив у дорогу. Тепер, коли фургон наблизився до володінь Арахни, вимагалася особлива обережність. Рушати в розвідку за допомогою килимка Чарлі Блек не міг, але в загоні був такий випробуваний боєць, як Кагегар. Вона відлітала на кілька миль уперед, оглядала дорогу, шмигала всюди і поверталася з цінними повідомленнями. Коли зустрічався рівчак, через який треба було перекинути міст, за роботу брався залізний рицар. Він зрубував величезні дерева і укладав їх на місце за вказівками Лестер. Невдовзі наші герої переконалися, що арахні відомо про їхні наближення. Фургон просувався лісовою галявиною, і раптом у найважчому її місці затріщала вісь. Пасажири покотилися по нахиленій підлозі, б'ючись об стінки, налітаючи один на одного. Почулися стогни, відчайдушно заверещав Артошко, якого причавив залізний дроворуб. «Ми потрапили в пастку», – вигукнув Чарлі Блек. «Безсумнівно, це справа рук Арахни!» Поки люди намагалися підвестися, до місця події нагодився Тільвіллі. Він витяг фургон з пастки і поставив на рівне місце. І одразу ж запитав схвильованим голосом: «Таточку Чарлі, ти не ушкоджений, у тебе нічого не зламано?» «Ні, ні, мій любий хлопчику», – зворушено відгукнувся одноногий моряк. «У мене тільки гуля вискочила на лобі». «А що таке гуля?» Довелося пояснювати і це допитливому велетню. Лише після цього Чарлі і механік Лестер узялися робити нову вісь та лагодити поламане колесо.
а Бориль вправляв вивихнуті руки й ноги, змащував цілющою маззю подряпини. Ремонт фургона закінчився тільки під вечір, і вирішено було залишитися тут на нічліг. «Все ще вдало минулося», – сказав Блек. «Могло бути набагато гірше. З чаклункою треба бути обережними. Ми не повинні потрапляти в ями», – важко заявив Страшило. «Яма – погана штука, а рівне місце дуже добре. Якщо весь час їхатимемо по рівному, ми ніколи не провалимося в яму». Усі погодилися, що Страшило має рацію, але, на жаль, його порада не допомагає розрізняти замасковані пастки. Наступного дня загін зупинився на нічліг у долині на березі глибокої річки. Чарлі Блек, Енні, Дін, Гіор, Фарамант, Бориль, Тім, що залишився ночувати у фургоні, спали, натомлені дорожньою тряскою. Тільки Страшило й залізний дроворуб, котрі не знали, що таке сон, розмовляли. А тема їхньої розмови впродовж багатьох років була одна й та сама – що краще, мозок чи серце? Під час палкої суперечки друзі почули, як десь отдалік щось глухо гепнулося, і в ту ж мить земля здригнулася. «Десь стався обвал», – зауважив дроворуб, і продовжував доводити, що коли в людини любляче серце, їй мозок не потрібний. Минуло близько години. Чарлі Блеку приснилося, що він пливе на кораблі, а навколо бортів жебонить вода. Моряк прокинувся і з подивом почув, що вода насправді жебонить і плюскоче під фургоном. Він розчинив двері, глянув. Довкола, наскільки було видно в пітьмі, розливалася вода. «Тривога!» – закричав Чарлі. «Повінь!» Дін, Гіор, Фарамант, Бориль, Тім, Енні зірвалися зі своїх місць. Лестер, звичайно, спить у своїй кабіні, а Тіллі Віллі не здогадається прийти на допомогу, висловив припущення Дін Гіор. Він не розуміє, в якому небезпечному становищі ми опинилися. Побіжу до нього. Закинувши за плечі свою розкішну бороду, яку Енні дуже слушно заплела напередодні в три кіски, Дін Гіор вибрався з фургона. Йому довелося брести до велетня Тіллі-Віллі по груди у воді, але довгобородий солдат добрався до ніг гіганта і замолотив по них кулаком. «Що трапилося?» – закричав, протираючи очі, Лестер. Він тільки встиг задрімати після розмови з вихованцем. «Виглянь назовні і дізнаєшся», – відповів Дін Гіор. Страшило і дроворуб виправдувалися тим, що вони сухопутні істоти, і звуки води їм не знайомі. А колишній генерал доповів, що річка вийшла з берегів раптово. Його хлопці не встигли оґоптатися, як опинилися у воді. Зрештою, шукати винуватих у недогляді не було сенсу. Причину пригоди зрозуміли всі. Шум, почутий дроворубом і Страшилом, був звуком обвалу, який влаштувала чаклунка, щоб перекрити річку. Вона піднімалася дедалі вище,
і фургон поплив, погойдуючись на хвилях. Він не мав жодної щілинки, і вода не просочувалася всередину. Наша фортеця перетворилася на корабель з капітаном Чарлі Блеком. «Ура!» – в захваті закричав Тім. «Наказуйте, капітане, юнга Тімо Келлі виконує свій обов'язок». Але Чарлі було не до веселощів. Становище ставало небезпечним. Фургон могло занести в такі нетрі, звідки його не витягнеш. Доболоми не могли втримати його. Зроблені з дерева, вони самі пливли разом з фургоном. На щастя, приспів Тіллі-Віллі. Він підійшов до плавучої фортеці і передусім поцікавився здоров'ям і самопочуттям тата Чарлі, і вже потім ухопився величезною ручищею за голоблі. Рух зразу припинився. Ніч була така темна, що довелося ждати ранку для прийняття якогось рішення. Гарнізон фортеці якось дочекався заріючого світанку. Чарлі вирішив прибиватися на сухе місце, руйнувати греблю, споруджену арахною, означало втратити багато дорогоцінного часу. Ворона полетіла в розвідку. Через півгодини вона повернулася з донесенням, що знайшла похилий берег, на який можна легко витягнути фургон. Капітан прихопив з собою з міста запас мотузків, він кинув кінці дуболобам, і ті прив'язалися до голобель та коліс. Тіллі-Віллі з плюскотом ступав по воді, тягнучи за собою фургон. Ворона летіла перед гігантом, показуючи потрібний напрямок. «Земля! Земля!» – закричали пасажири фургона, як колись кричали матроси Колумба. Доболоми на чолі з Ланом Піротом вилізли з води мокрі, жалюгідні, з облізлою фарбою, але однак силу не втратили. Коли все було приведено до ладу, маленький загін рушив далі дорогою, яку розвідувала ворона. «Небезпечний противник ця чаклунка, вона дуже хитра і винахідлива», – занепокоєно сказав моряк. «Які ще сюрпризи вона нам підготувала?» А нового сюрпризу довго ждати не довелося. Ввечері наступного дня, коли караван проходив скелястою ущелиною, земля раптом задвихтіла, і з схилів ущелини покотилося велике каміння. Гуркочучи і підскакуючи на нерівних місцях, уламки скель розбивалися на шматки, які летіли зі швидкістю гарматних ядер. Тіллі-Віллі з дивовижною спритністю закрив своїм масивним тілом фургон і виставив перед собою величезний щит приймати удари каменюк. Бомбардування тривало кілька хвилин, і за цей час юний залізний рицар зумів відбити десяток снарядів, які могли рознести фургон на тріски і знищити людей, що знаходилися в ньому. Каменюки зі страшним гуркотом ударялися в щит, оглушуючи бійців, що сховалися в пересувній фортеці. Нарешті канонада вщухла. Завдяки винахідливості та спритності Тіллі-Віллі все обійшлося без великих збитків. У фургоні було вщент рознесено одне колесо, доболому Альгену відірвало руку, а на щиті залишилося кілька добрячих вм'ятин. Замінивши колесо, Чарлі мав запасні, і вставивши Альгенові руку,
експедиція поспішно покинула небезпечне місце. Коли фургон вибрався з ущелини, мандрівники помітили, як над ними в тумані пролетіла арахна, мерзлякувато кутаючись у свою синю мантію. «Очевидно, Раміна не виконала свого бойового завдання», – сказав Страшило. «Чаклунка літає на килимі, отже ми ж його не з'їли». «Не так легко це зробити», – зітхнув Чарлі Блек. «Сподіваюсь, що вони не дрімають і чекають слушного моменту». На першому ж привалі Страшилові спала думка нагородити Тіллі Віллі орденом за самовільність. Судячи з того, що мені розповідав про його подвиги Лестер, у нього має бути ціла купа орденів. Клянуся бурями південних широт. І тут Страшило у відчаї ляснув себе по голові. Коли б правитель Смарагдової країни міг червоніти, він, напевне, став би малиновим після того наївнуватого простодушного запитання. «Ох, і не віглас же я, Бовдур!» – закричав Страшило, виймаючи шпильки, що вискочили з голови і вп'ялися в його солом'яну руку. «Про що я думав раніше? Велетені Загір у перший свій приїзд урятував Смарагдове місто від влади Урфіна Джуса? Визволив з полону мене і залізного дроворуба? Правда тоді, що мої майстри не робили орденів? Але ж тепер, де був мій мозок? Тепер, коли Велетень із Загір знову поспішив до нас на допомогу, ризикує своїм дорогоцінним життям, ведучи боротьбу зі страшним ворогом, і я, нещасний телепень, дурень, ні разу не здогадався відмітити цю самовіддану людину орденом зірки зі смарагдами. Дорогий друже, вибачте мені за помилку і прийміть ці нагороди. І незважаючи на протести Чарлі Блека, хоча й не дуже активні, правитель прикріпив до куртки моряка зразу три найвищі ордени країни, зроблені з золота і прикрашені смарагдами. І лише після цього орден був пригвинчений до залізних грудей Тіллі Віллі. «Шкода, що нема дзеркала», – зітхнув Велетень. «Я хотів подивитися, як виглядає на мені ця штука». Наступною перешкодою на шляху виявився високий кам'яний завал. Арахна чимало потрудилася, наваливши цілу гору валунів. Зусилля її виявилися марними. Велетень Тіллі Віллі, попрацювавши годин зотри, розчистив дорогу. Нарешті гори скінчилися, фургон вибрався на рівнину, і загін зупинився, очікуючи вістей від Раміни. Миші з'їдають чарівний килим. Мишича армія вже кілька днів мешкала в нірках біля кордону володіння Рахни. Удень миші обачливо ховалися від стороннього ока, а з настанням сутінок стрункими колонами йшли вечеряти на поля чаклунки, не зачеплені отруйним туманом.
Кожного дня дозорці, які стояли у відлюдних місцях, бачили, як фея літала колись на килимі. І поверталася тільки через кілька годин. Двічі, побувавши у велетня за гір, Раміна знала, що чаклонка веде воєнні дії проти ворогів, але без особливого успіху. Ночами миші-розвідники пробиралися таємними стежками до сховища Арахни і поверталися з повідомленням, що килим захований у печері і до нього нема доступу. Та ось після одного дощового дня килим під час польоту дуже змок. Його розклали просушувати на майданчику перед печерою. Там він залишився і на ніч. І з цією радісною звісткою прибула до Раміни команда розвідників. Зв'язківці негайно помчали на поля, де миші харчувалися після голодного дня, і рознесли наказ усім підрозділам вилаштуватися і зайняти місця, вказані в диспозиції. Не минуло й півгодини, як дивізії і полки були готові до виступу. У нічній темноті сірі шубки мишей зливалися з землею. Полки за полками тихенько підкрадалися до килима з різних боків. Чулися тільки шурхіт маленьких лапок та час від часу лунали тихі команди. Двоє літніх гномів, які охороняли килим, міцно спали. Спала й Арахна, втомлена денною працею. Десятки тисяч мишей розбіглись по чарівному килиму. Сотні тисяч гострих білих зубів уп'ялися в його тканину. Шерсть затріщала, та місцям почали утворюватися перші дірки. Королева віддала своєму племені суворий наказ працювати самовіддано, не обмежуватися тим, що килим буде роздерти на окремі шерстинки. Ці шерстинки треба ковтати, хоча це і гидко. До ранку роботу треба закінчити, і на місці килима має залишитися голе місце. Миші старалися з усіх сил. Взводні суворо стежили за тим, щоб жодна шерстинка не залишилося на майданчику. Коли яка мудра Раміна передбачила і це. Її ад'ютанти помчали від майданчика, і незабаром свіжі дивізії, що були в резерві, накинулися на рештки килима з новими силами. Смішно було дивитися, як дві мишки, вхопившись за довгу нитку, тягнули її кожна до себе. Потім нитка розривалася, і подруги суперниці падали на спину, дригаючи в повітрі лапками. Наказ Раміни був виконаний з військовою точністю. Під ранок килим щез, зате сіре воїнство не могло зрушити з місця. Так обтяжила мишей з'їдена шерсть. Цього ранку Арахна прокинулася трохи раніше, ніж завжди. Щось її ніби штовхнуло під бік і змусило вилізти з печери. Глянувши туди, де з вечора був розстелений килим, чаклунка зімліла. Замість його пістрявої барвистості
Вона побачила щось сіре, рухливе, з нечіткими образами. Даремно чарівниця шукала очима варту. Гноми давно виявили зникнення килима, і знаючи, що за недогляд їх жде страшна кара, причаїлася в якійсь схованці, а Рахна ступила кілька кроків вперед. Сіре покривало заворушилося, почало міняти форму. «Миші!» – охнула чаклунка. «Мій килим з'їли миші!» Найпростіше було кинутися на цю сіру живу масу і передушити її ногами. Але Арахна, як багато жінок, боялася мишей. І хай не дивується цьому читач, а згадай, як бояться сірих звіряток слони, велетні тваринного світу. «Мені поможуть коти», – подумала Арахна. Вона кинулася до печери, дістала червону книгу і швидко пробурмотіла заклинання, що викликало котів. А тієї пори дуже багато диких котів зібралося в країні Арахни. Вони прибули сюди із сусідніх областей, рятуючись від жовтого туману. Руді, смугасті, чорні, покусані й подряпані в битвах з суперниками, коти сотнями збігались на поклик чаклунки зусібіч, задерши хвости й голосно нявкаючи. І тут сталося таке, про що літопис гномів розповідає з подивом і захопленням. Миші прагнули опинитися якомога далі від котів, а оскільки коти наближалися звідусіль, то єдиний шлях порятунку був злетіти у небо. Животи у мишей були набиті шерстю, а чарівна шерсть і в мишачих утробах не втратила чарівної сили. А чи багато треба тієї сили, щоб підняти в повітря мишу? Підкоряючись даному подумки наказу нових хазяйок, чарівна шерсть виконала свій обов'язок, і незліченна мишача зграя знялася в повітря на чолі своєю королевою. Люті коти знайшли замість ласу і здобичі порожнє місце і вступили в жорстоку битву один з одним. А миші, правлячи хвостиками, як рулями, і вже свідомо віддаючи накази чарівним шерстинкам, подалися геть від печери Арахни. Вони весело пищали в польоті і обмінювалися враженнями з приводу зручностей нового засобу пересування. Чи довго залишалися наші миші літунами? На жаль, ні. Поступово вони знову стали звичайними земними істотами, яким судилося пересуватися на чотирьох лапках. Але чарівна шерсть розсіялася по всій країні. І навіть працелюбним гномам не під силу було її зібрати. Так чаклунка Арахна втратила свого килима самольота. І вона з цілковитою ясністю зрозуміла, що тепер битва із залізним велетнем, який супроводжує фургон, неминуча. Маючи чарівний килим, Арахна могла втікати від нього повітрям. Але тепер вона, як і ті лівілі, прикута до землі. І знову, вкотре вже, згадалося їй зловісне попередження Орфіна Джуса. Зібравши 20 гномів з тих, які ще не встигли розбігтися, Арахна послала їх у розвідку. Вони мали з'ясувати, де перебуває фортеця на колесах і чи правильним шляхом просувається вона до печери. А сама Арахна стала готувати собі зброю,
величезну палицю із залізного дерева, що славилася своєю міцністю. Новий союзник. Коли Тім прилетів до табору друзів і повідомив, що килим Арахне більше не існує, там усі зраділи, і навіть до Боломи на радощах виконали якийсь незграбний танець, дуже засмутивши Лана Пірота, він же розумівся на цьому. «Тепер, чаклонці, від нас нікуди подіятись», – самовпевнено сказав Страшило. «Вона могла літати, а ми ні, і нам неможливо було її впіймати. Тепер не лише ми не можемо літати, а й вона теж. Отже, ми її зловимо». «Боюся, це не зовсім так. Звичайно, наші шанси на перемогу дуже зросли. Наш хлопчик Тіллі-Віллі розвивається не по днях, а по годинах, просто у Кавказі. Ви всі помічаєте, як він буквально на очах стає дедалі спритнішим, швидшим і розумнішим. Та все ж я боюся, що він не зможе наздогнати Арахну, якщо справа дійде до погоні. Чаклунка прутка, робить великі стрибки, може вмить змінювати напрям свого бігу. А наш хлопчик надто важкий для цього». Почувши розсудливі слова Чарлі, всі зажурилися. «Нам треба шукати союзника, такого ж спритного, як Арахна, і сильного, як Тіллі-Віллі. І я гадаю, що таким союзником може стати гігантський орел». «Орел Карфакс?» – здивовано вигукнули Тім і Енні. «Саме орел Карфакс», – підтвердив моряк. «З розповіді про торішні пригоди я зрозумів, що це благородний птах, який не терпить брехні й обману. Адже орел зразу покинув Урфіна Джуса, як тільки розгадав його огидні задуми. Карфакс добре ставиться до людей. Він без будь-якої просьби переніс вас через провалля, яке не могли подолати ваші мули. І він, як усі жителі чарівної країни, зацікавлений у тім, щоб найшвидше покінчити з ненависним жовтим туманом». «Так, так, капітане», – закричав Тім, – «і я покличу Карфакса на допомогу». Тут Енні страшенно образилася. «Все ти, скрізь ти», – сердито говорила дівчинка. «Мишачу армію вів у похід ти, на розвідку літав ти, а коли настане моя черга?» «Знаєш, Енні, це небезпечна справа – розшукувати орлину долину», – втрутився моряк. «Летіти на килимкові – це не на молі їхати. І потім, хто давав батькам обіцянку не встрявати у небезпечні пригоди?» «А Тім не давав? Що? Ага, ага!» Цього капітан не міг ніяк заперечити. «І все одно по Карфакса відправлюся я», – вела своєї Енні. «Він мене швидше послухає». «Це чому?» – здивувався Тім. «Тому що я жінка», – поважно заявила Енні. Всі розреготалися, і питання вирішилося на користь Енні. Щоб не так страшно було летіти самій, дівчинка взяла з собою Артошка. Моторошно було Енні, коли килим, підкоряючись її наказу, піднявся у повітря, полетів над полями і лісами і почав набирати висоту, наблизившись до гір. Дівчинка та песик підбадьорювали одне одного, тому не дуже боялися.
Над горами сонце світило набагато яскравіше, ніж унизу. Повітря тут було чистіше. І Енні з Артошком відчули себе зовсім добре. Під килимом пропливав лабіринт гірських вершин, покритих снігом. Енні помітила, що сніг лежить набагато нижче, ніж торік, і дівчинка правильно пояснила це тим, що і в горах стало холодніше, як у всій чарівній країні. У глибині гірських долин нічого не було видно через туман. Але наші повітроплавці твердо вірили, що килим принесе їх куди треба. І він справді приніс. Коли Енні зійшла з килима, вона побачила неподалік величезне гніздо висотою з триповерховий будинок. З гнізда виглядала велика голова пташеняти. Небавом повітря загуділо від змахів крил, і на землю опустився гігантський орел. Це і був Карфакс. Спочатку він здивовано розглядав відвідувачку, але пам'ять орел мав добру і тому впізнав дівчинку. «Добрий день, благородний Карфаксе!» – вклонилася Енні. «Вітаю тебе, дівчинко, в наших горах», – відповів орел сиплим, низьким голосом. «Гадаю, що маєш до мене якесь дуже важливе діло, інакше б ти не довірила своє життя цьому нікчемному клаптові матерії». Еня образилась за килимок і сказала, що для своїх розмірів він цілком надійний. Але, зрештою, справа не в цьому. Мене привело сюди важливе прохання. Скажіть, вам, гігантським орлам, дуже заважає цей туман, який висить над землею? «Ну, як тобі сказати?» – задумався Карфакс. «Тут на горі з ним ще можна миритися. Але в долину...» «Мій дядько Чарлі Блек і мій друг Тім О'Келлі і я, ми з'явилися до вашої країни на прохання її жителів. Ми вступили в боротьбу з Арахною і добилися деяких успіхів, але нам не вистачає сил для остаточної перемоги. Якщо ви нам не допоможете, жовтий туман залишиться над чарівною країною», – палко закінчила дівчинка. «Наскільки я тебе зрозумів, ця Арахна ніби як Орфін Джус, котрий торік захопив владу над Маранами». «Ну що ви?» – мимоволі розсміялася Енні. «Орфін перед Арахною просто дрібнота, як каже мій дядько Чарлі. Навіть коли він захопив Смарагдове місто, сонце сяяло, як і раніше, і небо було голубим. А тепер чарівна країна позбавлена і сонця, і неба, і швидко наближається до остаточної загибелі. А про Орфіна, до речі, маю сказати, що він уже давно не бог і не король. Народ розгадав його і прогнав. І він став хорошим, не пішов на службу до чаклунки і придумав, як боротися з жовтим туманом». «Я радий це чути», – сказав Карфакс. «А щодо Арахни, то я готовий з нею вступити в бій, коли це необхідно. Ви будете битися не сам, а в союзі з могутнім залізним рицарем Тіллі Віллі. Він дуже сильний, але, як би це пояснити,
засміялася дівчинка. Йому не вистачає швидкості і спритності, щоб здолати Арахну. Вислухавши це пояснення, Орел мовив: «Не марнуватимемо час на розмову і рушаємо в дорогу. Ви полетите на моїй спині, а не на цій ганчірці. Так вам буде набагато зручніше, оскільки не знаю, як вас на спину взяти. У нас в Орлині долині немає драбин». «Про це не турбуйтеся», – посміхнулася Енні. Вона сіла на килимок, взяла на коліна Артошка і тихо наказала: «Килимку, підніми мене на спину Карфакса». І через кілька секунд дівчинка та песик були на місці. «Бачу, і ця ганчірка на щось придатна», – здивувавшись, мовив Орел. Він наказав пташеняті тихенько чекати повернення матері, котра відлетіла по здобич, і шумно знявся в повітря. Битва гігантів. Поява Карфакса в стані Чарлі Блека показала, що Енні з успіхом виконала своє важливе доручення. Спустившись на землю на килимку, дівчинка передусім показала Тіму язика і переможно вигукнула: «Ось, а ти казав». «Гаразд, гаразд, здаюся», – пробурчав Тім. Чарлі Блек і його загін вітали гігантського орла з великою радістю, а Тілі Вілі ввічливо сказав: «Я дуже радий бачити вас, шановний пташе. Сподіваюся, ми разом з вами подолаємо злу Арахну». Карфакс здивувався, побачивши люту фізіономію залізного велетня. Але як розумний і вихований птах, нічого не сказав, а навпаки похвалив його великі косі очі. «Вони, напевне, дуже добре бачать», – сказав Орел. І Тіллі Віллі дуже загордився. «Я рідкісний красень, клянуся айсбергами», – вигукнув він. «Це всім відомо в чарівній країні». Тепер, коли всі бойові сили зібралися разом, можна було починати воєнні дії. Але перед тим, як рушати в повному складі до печери Арахни, належало переконатися, чи є там чарівниця. Доручення здійснити останню розвідку випало на долю Тіма, хоча Енні теж рвалася в бій. На цей раз дівчинка залишилася сама, ніхто її не підтримав, навіть Артошко. Тім з Артошком полетіли на килимку і повернулися годин через дві розчаровані. Арахна щезла. Хлопчик пробував розшукати хоча б одного гнома, аби розпитати його, але маленькі чоловічки немов крізь землю провалилися. І все ж вилазка не була марною. Артошка заявив, що коли його пустять по сліду чаклунки, то він розшукає її, де б вона не ховалася. Страшило сказав: «Ти, очевидно, маєш дуже добрий зір, якщо розраховуєш побачити сліди чарівниці. А раптом на каміні нічого не буде помітно». Артошко фиркнув: «Ми, собаки, маємо чуття, яке дозволяє йти по сліду навіть у повній темноті. Це нюх». Страшило недовірливо похитав головою. Оскільки песик міг узяти слід,
Уже перші кроки по кам'янистій стежці показали, що йти на ворога пішки з фільтром з листя рафаола на губах зовсім не те, що їхати в зручному екіпажі. І тут Чарлі Блек зрадів, що не захопив з собою з Канзасу гармату з запасом пороху і снарядів, хоча така думка спадала йому. Де вже гасати за прудкою чарівницею по міжгір'ях і гірських ущелинах з тяжкою гарматою? А рушниці будь-якого калібру були для арахни все одно, що дитячі хлопавки. Караванові і без гармати було сутужно. Добре, що до загону включили понад два десятки дуболомів з командиром Ланом Піротом. Дерев'яні силачі звалили на плечі весь вантаж фургона, провіант, постелі, інструменти. Вони йшли попереду, дивилися, чи немає де пастки або засідки, скидали з дороги великі брили. Далі йшли Чарлі Блек і Тім з Артошкою на руках. Песикові належало берегти сили для майбутньої погоні за арахною. За ними ступав залізний дроворуб, він тяг страшила, бо сердега весь час спотикався і падав, затримуючи колону. Дінгівор і Фрамант йшли в супроводі товстенького лікаря Бориля, в котрого, як завжди, висіла медична сумка на боці. Дінгівор ніс чарівний телевізор, який не наважувались довіряти дуболомам, а на плечі Фараманта зручно влаштувалася Кагикар. І нарешті позаду всіх, охороняючи тил, велично крокував Тіллі Віллі. Військово-повітряні сили маленької армії представляв Карфакс. Орел ніс на спині Енні. Він зірко дивився на всі боки, але довкола було спокійно. Як зраділи наші герої, коли перейшли кордон володіння Рахни. Над ними розкинулося давно небачене блакитне небо без жодної хмаринки. Їх щедро освітлювало своїм промінням яскраве сонце. Життєдайне свіже повітря хвилями вливалося в їхні легені, які відвикли дихати вільно. Скинувши на бридлі пов'язки з листя рафалоу, люди вітали одне одного, і навіть дуболоми шумно раділи. Тепер швидко висохнуть їхні відсирілі безсонечко тіла. І тільки Тіллі Віллі дивився на небо в повній бентезі. За своє коротке життя він ще не бачив денне світило у всій його величі. Позав'як загін ішов уже кілька годин, наближався вечір, тому вирішили зупинитися тут до ранку. Не варто з'являтися до печери Арахни поночі. Раптом чаклунка влаштувала там засідку. Якою прекрасною була ця ніч на свіжому теплому повітрі, під яскравими великими зорями на темно-синьому небі. Витягшись на своєму жорсткому ложі і дивлячись угору, Чарлі Блек гнівно сказав: «І цієї краси проклята чарівниця позбавила чарівну країну. Та лише за це одне вона заслуговує смерті». Енні, Тім і Артошко чудово провели ніч, зручно влаштувавшись під м'яким крилом Карфакса. На світанку вся різнокаліберна компанія продовжила свої мандри і через 3 години досягла сховища Арахни. Воно було порожнім. Гномів не було видно, всі кудись щезли.
Перш ніж вирушити на останню вирішальну битву з Арахною, Страшило здогадався глянути на неї в телевізор. Чарівний ящик поклали на плескатий камінь, і всі стовпилися перед екраном. Страшило промовив магічні слова, матове скло засвітилося, і на ньому з'явилася Арахна. Закутана в синю мантію, вона ховалася серед громадян диких скель. По обличчю чаклунки видно було, що її переповнюють злоба і страх. Вона озиралася на всі боки, боячись, що вороги виявлять її в цьому таємному сховищі. Неподалік від Арахни лежала величезна палиця, якою чаклунка могла скористатися будь-якої миті. «Ого-го, люба особа зброїлася ґрунтовно», – сказав Фарамант. Тілівілі відреагував. «Проти мого меча ця дерев'яна штука нічого не варта. Клянусь фок-мачтою». Марно пошукавши в печері чарівну книгу Арахни, наші герої рушили в дорогу, залишивши на майданчику перед печерою весь громісткий багаж. Попереду біг Артошка, тримаючи носа біля землі. Позаду довгим ланцюжком розтяглися дуболоми й люди, а вгорі повільно змахував величезними крилами Карфакс. Цього разу в нього на спині нікого не було. В бою не до того, щоб пам'ятати про вершника і берегти його. Через кожні півгодини Страшило перевіряв по телевізору, чи перебуває чаклунка в своєму сховищі. Арахна ще була там, але поведінка її ставала дедалі нервовішою. Вона уважно вдивлялася в небо. Чи не помітила вона орла? Чарлі Блек подав знак Карфаксу, щоб він опустився нижче, і той перейшов на бриючий політ. Сліди Арахни стали свіжі й помітніші, доповів командуванню Артошко. «Ми наближаємося до сховища чаклунки». А дорога ставала дедалі гіршою. Зустрічалося безліч ущелин, вузьких і широких. Через вузькі ущелини дуболоми перекидали мости із захоплених собою колод. Широкі ущелини доводилося обходити. Від Тілі-Вілі, котрий йшов на чолі колони, вимагалася величезна обережність. Найменша його помилка могла призвести до падіння і важкого каліцтва, а це означало провал усієї операції. «Клята чаклунка, куди зайшла?» – бурчав коротконогий Бориль, ледь встигаючи за супутниками. «Залишайтеся тут, лікарю», – не раз пропонував йому Чарлі Блек. «Ні за що. Медицина завжди повинна бути на посту». І хоробрий маленький лікар крокував далі, обливаючись потом. Раптом на вершині гори з'явилася велетенська чорна фігура Арахни. Чаклунка помітила наближення ворогів. Загін Чарлі Блека опинився в небезпечному становищі. Чаклунка раз у раз нахилялася, хапала могутніми руками великі каменюки і кидала їх на величезну відстань. Каменюки розліталися на друзки, і одна з таких друзок
уже влучила в дуболома. Снаряди, спрямовані в тіллі Віллі, залізний рицар з великою спритністю відбивав щитом. Капітан Блек помітив неподалік щось схоже на двосхиле камінне шатро, утворене великими плитами, що сперлися одна на одну. Під масивним склепінням цього шатра заховалися від обстрілу арахни, Чарлі та його соратники. Блек сказав, коли б'ються гіганти, нам, карликам, краще триматися в осторонь. Наші удари для них не страшніші за укус комашки. Моряк розмістився біля виходу з шатра, щоб зручніше було спостерігати картину битви. Він бачив, як тіллі Віллі вперто просувався вгору схилом гори, а чаклонка скидала на нього величезні брили. Чарлі з завмиранням стежив, як котяться вниз уламки скель, гуркочучи і підстрибуючи. Вони були такі великі, що щитом їх не відіб'єш. Але тіллі Віллі ще разу спритно ухилявся, і снаряди пролітали мимо. «Буря і хвилі!» – раптом дико загорлав моряк, розмахуючи руками. Нарешті й орел вступив у бій. Карфакс довго вичікував слушного моменту і раптом з розгону вдарив у спину арахни своїм величезним дзьобом з такою силою, що чаклунка ледь не втратила рівноваги і випустила з рук камінь, який збиралася шпурнути. Чарівниця люто обернулася до нового ворога, підхопила з землі палицю і спробувала оглушити Карфакса. Та орел, незважаючи на свої гігантські розміри, був дуже спритним і майстерно ухилявся від ударів. Поки арахна відбивалася від орла, Віллі Тілі піднімався схилом величезними кроками. Всі його пружини скрипіли і стогнали, механічні м'язи були до краю напружені, а Лестер нетерпеливо тупав маленькими ніжками по підлозі кабіни, примовляючи, наче в лихоманці, «Ну ще крочок, ну ще один, зосередь сили, моя крихітко!» Гігант стрімко піднявся, викрикуючи погрози, «Грім і блискавка! Ось я тобі в тилі ущу, клята чаклонка, дай лишень видертися нагору!» Вражена невмолимою лютістю фізіономії тіллі Віллі, злобним поглядом його косих очей арахна цепеніла від страху. А залізний рицар дедалі швидше піднімався схилом. Чарлі Блек показав себе великим знавцем військової справи, коли покликав на боротьбу з арахною Карфакса. Нелегко було могутній чарівниці битися на два фронти. Коли вона поверталася проти тіллі Віллі і пробувала збити його уламками брили, орел накидався на її спину, шматував дзьобом і гострими кігтями бив крилами, а варто було феї повернутися до Карфакса. Величезна фігура чаклунки раптом щезла з очей. Чарлі Блека та його друзів, котрі спостерігали картину битви. Це привело моряка у відчай. Вихопивши з рук Тіма килим, Чарлі стрибнув на нього і наказав нести себе до місця бою. Але чарівний килим тільки конвульсивно смикався
і ледь відривався від землі на кілька дюймів, моряк був надто важким для нього. Тім, який спостерігав за цією сценою з великим інтересом, підскочив до Чарлі Блека і вигукнув: «Капітане, вибачте, однак летіти доведеться мені». «Гаразд, хлопче, твоє щастя», – похмуро погодився Блек і поступився місцем Тіму. Килим тієї ж миті майнув угору і поніс щасливого Тіма О'Келлі до вершини гори. Там хлопчик побачив вражаюче незабутнє видовище. В роздертій синій мантії чаклунка мчала гірськими схилами, мов сарна, зіпершись на довгу палицю, перестрибуючи через ущелини, робила гаки і петлі, намагаючись збити з пантелику переслідувача. Можливо, це їй і вдалося б, коли б не Карфакс. Гігант кружляв над головою чарівниці, цілив їй дзьобом в обличчя, бив крилами в спину, чіплявся кігтями за плечі. А позаду, до кінця використавши всю силу своїх могутніх механічних мускулів, легкими пружними стрибками гнався за втікачкою залізний рицар зі страшними очима і хороброю юначою душею. Оглядаючи з висоти лабіринт хребтів і ущелин, Карфакс побачив у долині величезний кам'яний виступ, з трьох боків оточений проваллям. Орел давно знав скелю смерті. Туди і сам він, і його побратими орли не раз заганяли гірських козлів і турів, і там тварини знаходили свою смерть. «Туди і тільки туди повинен пролягти шлях чарівниці», – вирішив орел. І хоч як намагалася Рахна ухилитися в бік від цього небезпечного шляху, Карфакс не давав їй такої можливості. Ні праворуч, ні ліворуч, а тільки вперед, і кожен крок, кожен стрибок наближали злу фею до того місця, де повинна була статися розплата. І ось нарешті скеля смерті. Побачивши, в яку пастку її загнали могутні вороги, Арахна дико завила від люті і страху. Обернувшись до Тіллі-Віллі, чаклунка у відчаї підняла в повітря величезну палицю. Почалася незвичайна битва. Спостерігаючи її, Тім О'Келлі верещав від захвату і так вертівся на своєму килимку, що з десяток разів упав би з нього, якби килимок завбачливо не піднімав угору той чи той край. Двоє велетнів, мов легенькими очеретинками, фехтували своєю зброєю. Арахна палицею, Тіллі-Віллі мечем. І хто зна, дісталася б залізному рицареві перемога, чи загинув би у битві, коли б не допомога Карфакса. Розлючений орел, забувши про власну безпеку, жорстоко шматував чаклунку кігтями, бив її крилами по обличчю, заважаючи бачити противника. І жадана мить перемоги настала. Тіллі-Віллі спритним ударом перерубав палицю чарівниці навпіл. У руці Арахни залишився непотрібний обрубок дерева, і, жбурнувши його в орла, зла фея з передсмертним зойком, Урфін мав рацію, кинулась провалля, з дна якого піднімався білий пар. «Перемога! Перемога!» – трубним голосом сповістив орел. «Перемога!» – прогримів Тіллі-Віллі. Йому слабким голосом вторив зі своєї кабіни Лестер, щасливий, як ніколи в житті, хоча й цілком знеможений тряскою, яку йому довелося витримати у животі велетня за час погоні та жорстокої битви.
Неможливо передати словами, яку радість пережили Чарлі Блек і решта наших героїв, коли Тімо Келлі, котрий повернувся на чарівному килимку, розповів їм про перемогу в останньому бою. А небавом прибули й самі переможці. Зранений орел і вкритий пилюкою з глибокими вм'ятинами на грудях і на боках залізний рицар Тілі Віллі, велетень з лютим обличчям та добрим серцем. Якими похвалами, якими добрими побажаннями обсипали люди хороброго, самовідданого Карфакса. Орел сказав: «Не дякуйте мені, друзі мої, адже і мені, як усім нам, загрожував смертю жовтий туман. Отже, я бився не тільки за інших, а й за себе, за своє плем'я. А тепер я повертаюся до своїх. Мене ждуть з нетерпінням і хвилюванням. Дорогою я можу доставити Енні.